першочергово прибирається місто у нас, це є основні дороги центрального значення, це перше, і те, що знаходиться в межах підйомів. Це Грибоєдова, Університетська вулиця, Висока, Дружба народів. Це основні частини, де, в принципі, прибирається в першу чергу. Техніка, спецтехніка, колектив працює в повному обсязі, тому я думаю, що ніяких питань і ускладнень не буде. Якщо бачите, значить, задіяно, якщо брати тільки комунальну службу, це задіяно порядка 60 чоловік, не беручи автомобільний транспорт, який забезпечує прибирання снігу, а автоматично ще ті компанії, які виграли тендер на прибирання міста. Ну, ви бачите, з першої години ночі в нас не зупиняється сніг, і відповідно він впаде постійно, але ну, яка є ситуація в місті, ви бачите. Я думаю, що на даний момент наші служби справляються. Значить, пішохідна частина міста – це є в якійсь мірі другочергова, тому що техніка, відповідно, зовсім інших габаритів, це у нас є 4 одиниці, це спеціальна техніка, яка прибирає суттєву пішохідну зону. Ну і ви розумієте, коли зранку люди спішають на роботу, техніка робить, трошки є ускладнення, але я думаю, що це все в процесі. Якщо би сніг не зупинявся, а в зв'язку з тим, що він йде постійно, відповідно, зовсім була б інша картина, яка є на сьогоднішній день на тротуарах.